Це газорегуляторний пункт номер 4 у мікрорайоні Варварівка. Обслуговує близько 4000 абонентів. Цього року тут зробили реконструкцію. Дане ГРП було зроблено за счет... Даний ГРП був зроблений за гроші, які виділила держава за інвестпрограмою. Відремонтували лінії редукування, встановили нові регулятори, повністю замінили все обладнання. Також здійснили загальні будівельні роботи. У зоні експлуатаційної діяльності «Миколаївгазу» понад 2 тисячі газорегуляторних пунктів і понад 9 тисяч кілометрів газопроводів Миколаївщини. Під час підготовки до опалювального сезону фахівці оглядають всі вузли та з'єднання на наявність витоку газу, контролюють тиск згідно режимних карт. Також перевіряють запірно-запобіжні клапани, які спрацьовують під час аварій. Роботи по підготовці системи к отопительному сезону проводяться. Роботи з підготовки системи до опалювального сезону виконуються протягом всього року. Це безперервний процес. Що стосується цього року, ми вже реконструювали 11 газорегуляторних пунктів шафового типу із заміною старого обладнання на нове, що дозволить підтримувати заданий тиск у газорозподільчих мережах. Тим самим забезпечує безаварійне та безперебійне газопостачання для наших споживачів. Більшість робіт здійснюють за гроші, які компанія отримує за надану послугу газорозподілу. З початку 2020 року абоненти мають розраховуватися за неї у окремій платіжці. Технічний директор «Миколаївгазу» Дмитро Грицай каже, деякі люди жодного разу цього не робили, що впливає на повноту і якість підготовки до опалювального сезону. На сьогоднішній день категорія битових наших потреб. На сьогодні категорія побутових наших споживачів, а це наше населення, має заборгованість 56 мільйонів гривень. Здійснивши аналіз, ми бачимо, що кожен сьомий миколаївець жодного разу не заплатив за розподіл природного газу. Недостатність плат, тобто заборгованість перед нами, може призвести до того, що ми можемо не своєчасно розпочати опалювальний період, опалювальний сезон 2021. Хоча ми докладаємо на сьогодні всі зусилля, щоб своєчасно подати газ миколаївцям. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.